раді тую вітати вас. Так що, це вечірній час. Так що, як це каже, перший альбом називається «Пошлисьме», другий «Піцісько». Щоб пійти десь, то треба піцісько собі ввалити. Так що, починаємо! «Піцісько» – так назвав свій новий музичний альбом закарпатський гурт «Чаламада». У назви є два пояснення. Оскільки в альбом увійшло лише 5 пісень, не так багато. І для зв'язку з попереднім альбомом «Пошлисьме». Над новинкою колектив з Виноградова, до складу якого входять 6 музикантів, працював увесь 2019 рік. «Чаламада» – хлопці молоді, які згуртувалися у 2015 році і зі своїми жартівливими піснями закарпатською говіркою швидко здобули славу та впізнаваність. Зараз настав час спросування і популяризації альбому.